Мультиварки, електрочайники, праски, посуд, ковдри та багато інших потрібних у побуті речей отримала міська комунальна установа «Центр надання соціальних послуг для потреб внутрішньопереміщених осіб». Наша установа від благодійного фонду «Долоньки надії» отримала чудову допомогу. Це нова побутова техніка та посуд, який необхідний для кожної родини. Ми отримали 10 мікрохвильовок, 10 мультиварок, 10 пилосмоків, отримали електропраски, електрочайники, а також набори кастрюль та набори посуду. Виникло питання, каже директорка комунальної установи, як усе справедливо розділити, бо ж нині у Бердичівській територіальній громаді зареєстровано близько 5 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Побутова техніка чудова, але, звичайно, на кожну родину і не вистачить. Тому ми з колективом обговорили і народилася ідея провести лотерею, щоб було прозоро і об'єктивно, і чесно. Для участі в розіграші потрібно бути зареєстрованим у міській територіальній громаді, мати довідку внутрішньопереміщеної особи та підійти до 22 вересня до Центру надання соцпослуг, аби отримати талон. Розіграш лотереї планують провести 26 вересня, наголошує пані Людмила. Місяць визначено для того, щоб люди отримали талони, визначено дату проведення лотереї, це буде 26 вересня о 15-й годині. Всі бажаючі з талонами прийдуть сюди, до нашої установи. Ми запрошуємо громадськість, усіх бажаючих містян долучитися для громадського контролю і забезпечимо чесний і прозорий розіграш цих речей, які необхідні для наших родин. Варто зазначити, що минулого року Центром надання соцпослуг видано більше 93 тонн допомоги. Це величезна кількість, це враховуючи при тому те, що кількість штатних одиниць у нас не збільшилася, це таке додаткове навантаження, але ми працюємо і ми раді, що ми можемо бути корисними і можемо допомогти людям.